У Борсуківській громаді команда волонтерів виготовляє дрони помсти. Кожен зібраний безпілотник присвячують загиблому захиснику, розповідає волонтерка Ольга Цесаренко. Сьогодні ми робимо дрони про хлопця з родом з Коломиї, який 26 років прожив у Штатах, у місті Чикаго. І коли почалось повномасштабне вторгнення, він пішов добровольцем захищати Україну. Там загинув, на жаль, і діаспора підтримує пам'ять хлопця, вирішили також задонатити нам на дрони помсти землякові. От на таких табличках ми прописуємо позивні хлопців, за яких ми робимо дрони, і кріпимо їх ось так от на сам дрон. Та збірка в 6 тисяч доларів дала можливість зробити велику кількість дронів. Сьогодні ми закриваємо частину з тієї суми, тобто комплектуючі, які були закуплені. Ось ми доробляємо ще кілька дронів з позивним Яворського Михайла, Чикаго. Першою збирається рама, потім механічна робота більше тут зв'язана, значить. Потім ми чіпляємо мотори, чіпляємо плату. Це безпосередньо плата, до якої вже будуть припаюватися контакти там, моторів, силовий кабель, який буде йти до батареї доживлення. Сюди буде паятися і камера, і антена. Тобто це мозок дрона. Ольга Цесаренко розповідає, виготовляти дрони вирішила після того, як 11 червня 2022 року під Вугледаром загинув її брат Роман Друзь. Першого дрона помсти виготовили у 2023 році. Виникла ідея робити дрони помсти в пам'ять наших загиблих хлопців. Тобто, якщо Роман мав позивний «Сармат», дрон за нього летів і мстився дрон «Сармат». І так за кожного хлопця з нашої громади. Коли виникла ідея про створення дронів помсти, то нас першим відреагував і сам звернувся друг і сусід мого брата Ігор Закутинський. І перший дрон «Сармат», власне, дрон помсти за брата, він його подарував. Далі ми зрозуміли, що ми можемо робити ці дрони самостійно, тобто ми виявили бажання, Ігор сказав, що нас навчить. Він приїхав сюди до нас і разом з братом Максимом навчили хлопців. Навчання, коли проходили по збору дронів, то значить, зразу собі подумали, що кожен мусить пройти, бути взаємозамінний в команді, і відповідно кожен вміє робити будь-яку роботу. То, що не завжди всім виходить. Всі наші хлопці, які долучаються до збору дронів, вміють і паяти, і збирати, і крутити, і на комп'ютері перевірити цього дрона. Ольга каже, в їхній команді 5 людей. На виготовлення одного дрона витрачають від 15 тисяч гривень. Гроші на це беруть з донатів і пожертв. Ми робимо дрони фактично двох типів, тобто це дрон камікадзе і дрон бомбер. В загальному це десь кілька десятків, але я працюю по принципу ніколи не рахувати своєї допомоги, тому що це насправді дуже низько. Хлопці ніколи не рахують того, скільки разів вони ризикували своїм життям заради нас. І це було б дуже безсовісно, знаєте, сказати, я тобі передала там стільки того. Ольга каже, військові надсилають їй відео з роботою дронів помсти. Хлопці люблять ділитися відео, скидають нам різноманітні моменти, коли там горить техніка від наших дронів, і це, звичайно, дуже приємно. Максим Сказків, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.